Вітаю, час новин. Файного ранку. У студії працює Марія Котенко. Сьогодні комісія, в яку входять представники Бережанського лісомисливського господарства, управління Держпраці та фонду страхування, огляне місце, де на водія держпідприємства Бережанське лісомисливське господарство впало дерево. Чоловік загинув від отриманих травм на місці події, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, чоловікові було 59 років. Він із села Волощина Бережанського району. Колода впала на нього 2 березня близько 11 години з лісовозного автомобіля на території підприємства. Інспектори обласного управління Держпраці почали розслідувати смерть чоловіка, на якого впала колода. Про це розповів заступник начальника обласного управління Держпраці Володимир Гузенков. Це відбулося під час розвантаження даної продукції, тобто колода, які були скріплені відповідними кріпленнями, одна колода відірвалася і травмувала даного водія. Скоріше всього, не було дотримані правила, які передбачають при розвантаженні продукції. При прибутті лісовоза даної продукції, відповідно, стропальник там протягує троси для того, щоб автокраном ці колоди зняти з автомобіля. Напевно, що працівниками, чому там опинився водій біля тих колод, на сьогодні поки нам невідомо. Головний інженер Бережанського лісомисливського господарства Леон Наконечний телефоном розповів, загиблий був водієм, оператором, маніпулятором навантаження-розвантаження. Лісовозний автомобіль заїхав на нижній склад для розвантаження. Ліс скріплений стяжним ремнем був. Водій попередньо, ми точно ще не знаємо, відпустив фіксатор ремня і зайшов з другої сторони той ремень знімати. Колода впала йому на голову і його вбило на склад, на місці. Підприємство взяло всі витрати по похованню, тобто ми платили там труну і ці далі, і буде виплачена компенсація згідно колективного договору, і подальше ми там беремо за себе зобов'язання забезпечувати і там паливом, тобто компенсація буде в будь-якому випадку. За словами Сергія Крети, поліцейські внесли інформацію про це в єдиний реєстр досудових розслідувань злочинів за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу. Це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною безпекою, що спричинило загибель людей. За це можуть ув'язнити на строк до 8 років. Електрику в Кременецькій районній лікарні мають відновити сьогодні. Її вимикали 2 дні поспіль через борги, розповів перший заступник голови Кременецької райдержадміністрації В'ячеслав Онешкевич. В медзакладі побувала наша кореспондентка Анжела Шова. Вона розповість більше. Це Кременецька районна лікарня. Тут в 7 відділеннях вчора о 10 ранку вимкнули електропостачання, о 14:30 вимкнули. Сьогодні о 10 знову вимкнули. Старша медсестра відділення неврології Ельвіра Смокоровська каже: світла в нас, як бачите, нема. Ми маємо такий ліхтарик, який одягається на голову, маємо свічки, але це все-таки незручно. Пацієнтка відділення неврології Марія Лукашчук розповідає, як її лікують. Я не можу збагнути, що це за медичні реформи, коли лікарня районного масштабу, і вчора цілий вечір не було електрики. Покажи, Таня, що ми з дому привезли. Хворі рятувалися, як могли. Лікарка Кременецької станції швидкої допомоги Леся Чернявська розповідає. Звичайно, є незручності. У нас телефони заряджаються від електрики, а ми виклики приходять нам з Тернополя на наші телефони бригадні. І от вони порозряджалися. Ми можемо трошки заправляти в машинах, але не в всіх машинах. У нас є машина без заправки. І проблеми. Або додому їдь заправляє, або що. Проблеми. Медичний директор Кременецької лікарні Григорій Козаков коментує ситуацію так. Не тільки загрозливо для пацієнтів, це загрозливо для медперсоналу, а також воно все-таки діє на, будемо так казати, розум людей. Воно викликає певні емоційні зрушення.
Щодо лікувального процесу, ми стараємося мінімізувати загрози. Світло вимкнули через борг 295 тисяч гривень за грудень і січень. Постачальник «Тернопіль Електропостач», розповів перший заступник голови Кременецької райдержадміністрації В'ячеслав Онишкевич. Нам на сьогодні, значить, взяв на себе зобов'язання і відповідальність. Кременецька райдержадміністрація в зв'язку з ліквідацією відділу охорони здоров'я взяла на себе повноваження головного розпорядника коштів. Документально це все підтверджено. Фактично завтра вранці, максимум до кінця завтрашнього дня, кошти будуть перераховані. Сьогодні в Кременці зібрали Раду територіальної оборони через вимкнення електрики в лікарні. За словами В'ячеслава Онишкевича, на колегії райдержадміністрації обговорювали законність відключення лікарні від електропостачання. Відповідні листи направили до місцевої прокуратури та Служби безпеки України. Голова Кременецької районної ради Володимир Стефанський повідомив, що офіційного звернення про проблему із електропостачанням та можливим відключенням у лікарні до них від керівництва установи та від постачальника не надходило. Кременецька районна рада в кінці минулого року прийняла бюджет, в якому виділила значну частину коштів, це десь приблизно 5 мільйонів, на медицину в Кременецькому районі, власне, на енергоносії і інші захищені статті. На сьогоднішній день і в цьому ж бюджетному рішенні було прописано, що головним розпорядником коштів є відділ охорони здоров'я Кременецької районної державної адміністрації. Але оскільки на сьогодні він ліквідований, то потрібно було призначити нову людину, яка буде відповідати, чи новий відділ, який буде відповідати як головний розпорядник коштів. Районна державна адміністрація це зробила тільки вчора, і тому виникла ця ситуація, що не пішла проплата за рахунок того, що не було підписано відповідні документи. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. І до новин спорту. Сьогодні о 10-й годині у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2 відбудеться чемпіонат Тернопільської області зі спортивної гімнастики. У ньому візьмуть участь 90 дітей з 8 міст України – із Запоріжжя, Харкова, Білої Церкви, Чернігова, Червонограда та Тернополя. Такі змагання проводять вже 10-й рік поспіль. Турнір названий на честь майстра спорту України міжнародного класу Інги Шкарупи. І триватимуть вони до 5 березня. Про це розповіла старша тренерка відділення спортивної гімнастики дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Гейна Ірина. У мене все. Наступний випуск новин дивіться уже о 8-й годині.